Олена Лукаш допитали в Генеральній прокуратурі. Про це колишній міністр юстиції повідомила в своєму відеозверненні. За її словами, в ГПУ її запросили як свідка в справі, пов'язаній з подіями на Майдані. Також Олена Лукаш поскаржилася, що Генпрокуратура не забезпечила відеофіксації її допиту і не дозволяє зробити це її адвокатам. На моє требування обезпечити відеофіксацію, мені було заявлено, що на даний момент відеокамер для цього діла немає. Моим защитникам запрещают проводить собственную видеофиксацию. Мои объяснения, что это дело резонансное, общественное, и есть много лиц заинтересованных в том, чтобы дело было широко оприлюдным, остаются без реагирования. Судя по всему, в публичности расследования этого дела никто не заинтересован. Вона допитувалась вже в рамках іншого провадження, не того, де їй повідомлено про підозру, де вона є підозрюваною у зв'язку із проведенням бюджетних коштів. Сьогодні пані Лукаш запрошена на допит поки що у якості свідка, давала свої покази. Що стосується того, що покази повинні записуватись чи ні, це безпосередньо на аудіо чи відео вирішується разом з слідчим, з прокурором. Якщо вона не згодна, вона має право оскаржити його дії.